Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів 7 Вольт, і сьогодні в нас на огляді портативні кондуктометри від компанії XS, моделі Cont 1 та Cont 5. У серію кондуктометрів XS входять модель Cont 1 та старша модель Cont 5. Основною відмінністю між цими моделями є тип кондуктометричної комірки. У моделі Cont 1 це два паралельних металізованих електрода. У моделі Cont 5 це скляний корпус, на якому є два електроди у вигляді двох паралельних кіл. Ця модель значно точніше вимірює низькі електропровідності та розпізнає як калібрувальні розчини з малим приписаним значенням електропровідності. Модель Cont 1 також випускається у варіанті EcoPack з меншою комплектністю та дещо нижчою ціною. У стандартну комплектність приладів входять батарейки, інструкція, набір паперових серветок для витирання кондуктометричної комірки та два калібрувальні розчини 1413 та 12880 мікросіменс на сантиметр. Розглянемо роботу приладу. Давайте вставимо батарейки. Привод зроблений у водозахисному корпусі. Всі з'єднання ущільнені. Після вставлення батарейок вмикаємо привод. Він показує всі параметри калібрування, які в нього наразі записані, та стає готовим до роботи. Для калібрування необхідно обмити сенсор чистою водою, протерти його від залишків води та занурити у калібрувальний розчин із відомим значенням електропровідності 1413 або 12880, в залежності від того, яку електропровідність ви збираєтесь вимірювати. Після стабілізації показів, про що свідчить поява смайлика, натискаєте кнопку калібровки, чекаєте стабілізації показів та натискаєте цю ж кнопку ще раз. Привод запам'ятовує поточне значення виміреної електропровідності як калібрувальне і стає готовим до роботи. Для вимірювання електропровідності обмитий та висушений сенсор необхідно просто занурити у вимірюваний розчин та дочекати стабілізації показів. Режим налаштувань вмикається затисканням кнопки калібровки на вимкненому приладі та вмиканням його з затиснутою калібровкою. Параметрів всього два. Перший – це вибір режиму вимірювання. Вибір відбувається натисканням верхньої кнопки між електропровідністю та загальним містом розчинених солей. Нижня кнопка переходить до наступного параметра – скидання всіх калібровок. По замовчуванню – ні. Зверніть увагу, прилади компанії XS показують електропровідність в одиницях системи Сі, тобто Siemens на сантиметр або обернений Ом на сантиметр. В агросекторі одиницею вимірювання електропровідності прийнята одиниця, яка позначається абревіатурою EC, власне Electrical Conductivity, і одна одиниця EC відповідає одному міллісіменсу на сантиметр. Відповідно, показання приладу в мікросіменсах необхідно розділити на 1000, а показання приладу в мілісіменсах співпадають з показами в EC. Наприклад, зануримо наш кондуктометр у досліджуваний розчин. 2,83 мілісіменса або 2,83 одиниць EC. Розглянемо відмінності старшої моделі Cont 5 від молодшої Cont 1. Кондуктометрична комірка дещо іншого типу, два паралельних кільцевих електроди, що дозволяє значно точніше вимірювати низькі електропровідності. Крім того, Cont 5, на відміну від Cont 1, підтримує калібрувальний розчин 84 мікросіменса на сантиметр. Привод Cont 5 має підсвітку та кнопку перемикання режимів. Якщо в приладі Cont 1 режимів було два – загальний міст розчинених солей та електропровідність, у приладу Cont 5 є також третій режим – солоність міліграмах на літр. А в налаштуванні є параметр перерахунку із мікросіменс на сантиметр у солоність у PPM.
Обидва приводи мають вбудовану термокомпенсацію, однак температурний коефіцієнт електропровідності в приводу КОНД-1 зафіксований виробником на рівні 1,9% на градус Цельсія, а в приводу КОНД-5 він налаштовується в межах від 0 до 4% електропровідності на градус Цельсія. Також налаштовується температура порівняння 25 або 20 градусів Цельсія. Гнучкі налаштування приводу КОНД-5 дозволяють використовувати його в різних галузях. Наприклад, для вимірювання вмісту розчинених солей для однотипних розчинів, для яких ви знаєте коефіцієнт перерахунку, та для правильної термокомпенсації розчинів, в яких коефіцієнт перерахунку відрізняється від стандартних 1,9%. Наприклад, водно-гліцеринові та водно-спиртові розчини. Дякуємо вам за увагу. Якщо у вас залишилось запитання, зокрема технічні, ви завжди можете задати їх нам телефоном або електронною поштою.